Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції «Жінки ООН». Сьогодні наш фахівець з безпеки харчової продукції – допоможе вам визначитися, чи є ви оператором ринку. Для кого ця тема важлива, чому саме, як це зробити? Далі у нашому відео. Андрію, вітаю, тобі слово. Доброго дня, дякую, Оля. Дійсно, останнім часом ми під час спілкування з жінками-учасницями проєкту помічаємо, що не всі розуміють, як визначитися, чи є вони оператором ринку харчової продукції, чи ні. Тож сьогоднішнє відео саме для цього, для того, щоб визначитися, чи є ви оператором ринку харчової продукції, чи не є таким. Тож, спочатку почнемо з визначення. Хто ж таки оператор ринку харчової продукції? У законі 771, це основний закон про безпечність і якість харчової продукції, зазначено, що операторами ринку харчової продукції є суб'єкти господарювання, які проводять діяльність з метою або без мети отримання прибутку. Та в управлінні якого є перебувають потужності, на яких здійснюється виробництво, переробка або обіг харчової продукції. І операторами ринку харчової продукції можуть бути як фізичні особи, так і фізичні особи-підприємці або юридичні особи. Також у законі прописано, що операторами ринку харчових продуктів також мають бути і агропродовольчі ринки. Щодо того, яке ж визначення надає закон щодо потужності оператора ринку харчової продукції. Це є споруди або комплекси споруд, приміщення, будівлі, обладнання, а також транспортні засоби, які використовуються для виробництва харчової продукції або її обігу. Я думаю, що у наступних чотирьох прикладах багато з вас можуть побачити щось подібне до свого бізнесу, а може навіть хтось побачить себе у цих прикладах. Тож, перший приклад. Це учасниця проєкту, яка займається виробництвом меду, яка має декілька бджолосімей, яка має пересувний вагончик із медогонкою, і яка має членів родини як робітників на цій пасіці. Куди ж збувають продукцію? Продукцію споживають вони самі або діляться із батьками тим, що вони виробили. Я думаю, що багато хто себе впізнав у цьому прикладі. І надалі ми розберемося, чи є ця дівчина оператором ринку харчової продукції, чи не є такою. Далі, такий приклад. Частиця, яка займається виробництвом козиного молока та сиру, має як потужності з виробництва 0,6 гектара землі у оренді, на якій проходить випас КІС, також має міні-цех, ферму, і на цій фермі працюють саме члени родини. А от збувають вони продукцію свою трошки інакше, ніж остання виробниця. Вони дійсно самі споживають цю продукцію, продають сусідам, та також продають свою продукцію на агропродовольчому ринку. Наступна учасниця. Це дівчина, яка займається виробництвом та переробкою малини в складі особистого селянського господарства. Мають 2,3 гектара власних земель, мають переробку на
площах цеху, мають двох робітників і продукцію свою збувають кінцевому споживачу, власному магазині, а також через соцмережі. Наступна учасниця – це є вже така представниця невеличкого бізнесу. В неї є своя міні-пекарня, в неї є декілька працівників. Вони займаються збутом своєї продукції як гуртовим покупцям, так і збувають свою продукцію через власну крамницю, а також віддають частину своєї продукції на благодійність. Тож, як визначитися, хто з цих чотирьох виробниць є оператором ринку харчової продукції, а хто не є таким? Для цього дуже просто відповісти на це питання, використовуючи наступну блок-схему. Вона дуже простенька, і кожна з вас зможе самостійно визначитися, чи є оператором ринку харчової продукції, чи не є таким. Тож, для того, щоб відповісти на це питання, треба пройтися, скажімо, такими сходами і відповісти на кожне з цих питань. І перше з питань є таким. Чи виробляєте ви будь-які продукти харчування для споживання людьми? Якщо ви відповідаєте так, то відповідно переходимо до наступного блоку в даній блок-схемі і відповідаємо на наступне питання. Ви споживаєте весь обсяг виробленого у колі вашої сім'ї? Якщо так, то відповідно переходимо далі до наступного блоку і отримуємо відповідь, що ви не є оператором ринку харчової продукції. Якщо на питання, чи споживаєте ви весь обсяг виробленого у колі своєї сім'ї, ви відповідаєте ні, не все ми споживаємо, частину ми кудись розподіляємо, то відповідно ми відповідаємо на це питання як ні, і переходимо до наступного блоку з наступним питанням. Чи вироблено ви частково чи повністю продаєте, або жертвуєте, або обмінюєте? Якщо на це питання ви відповідаєте так, то ви є оператором ринку харчових продуктів. Якщо ні, то відповідно переходимо до останнього віконця і розуміємо, що ви не є оператором ринку харчової продукції. Таким чином, сходячи цими сходами, відповідаючи на кожне із питань, ми можемо визначитися, чи є ви оператором ринку харчової продукції, чи ні. Так, наприклад, щодо виробниці, яка займається своєю пасікою, ми на перше питання, чи виробляєте ви будь-які продукти харчування для споживання людьми, ми відповідаємо так, переходимо наліво за стрілкою. На питання, чи споживаєте весь обсяг виробленого в колі вашої сім'ї, згадуємо, що перша виробниця, яка займається виробництвом продукції бджільництва, відповіла на питання про канали збуту, що вони споживають всю вироблену продукцію самі або діляться з батьками. Тож, у блок-схемі відповідаємо, що так, ми споживаємо весь обсяг виробленої у колі нашої сім'ї і, відповідно, визначаємося, що ця виробниця не є оператором ринку харчової продукції. І переходимо до наступної виробниці, яка займається виробництвом козиного молока та сиру, і каналами збуту є споживання самостійної продукції і продаж сусідам та продаж на агропродовольчому ринку. Тож, відповідаючи на питання, чи споживаєте ви весь обсяг виробленого у колі вашої сім'ї, відповідаємо на це питання як ні, переходимо до наступного блоку
який звучить як вироблена, ви частково чи повністю продаєте або жертвуєте, обмінюєте. Відповідаємо відповідно на це питання так, і переходимо до зеленого блоку, де є визначення, що ви є оператором ринку харчової продукції. Тобто закон 771 визначає вас як операторів ринку харчової продукції. Далі. Аналогічна ситуація є і з виробницями харчової продукції із рослинницької сировини. Така ж ситуація є і щодо переробників харчової продукції, які продають або обмінюють, або відправляють на благодійність вироблену продукцію. Що ж щодо тих, хто не виробляє продукцію для споживання людьми? Наприклад, якщо ми на перші дві питання відповідаємо ні, то переходимо до третьої, де є питання, чи виробляєте ви будь-які корми, комбікорми, премікси для тварин? І якщо дійсно ви виробляєте такі продукти харчування для тварин, і також використовуєте все вироблене не тільки для вигодовування власних тварин, а ще й для продажу або обмінювання, або в якості благодійної допомоги для інших, то ви також є оператором ринку харчових продуктів. Далі, наприклад, четверта-п'ята сходинка нашої блок-схеми і питання «Ви тримаєте заклад, що можна віднести до хоріка, в тому числі пересувні кав'ярні та малі архітектурні форми та буфети». Якщо на це питання ви відповідаєте так, тобто ви займаєтесь готельним бізнесом, ресторанним бізнесом, тобто готельним бізнесом і маєте в складі свого готелю ще й ресторан або кав'ярню, то ви також є оператором ринку харчової продукції. Хто ще є оператором ринку харчової продукції? Хто тримає продуктові магазини або продають свої продукти харчування, або продукти харчування виробництва інших операторів ринку харчової продукції, то такі господарства, такі підприємці є також операторами ринку харчової продукції. Далі, наступна сходинка. Якщо ви маєте парк автотранспорту та надаєте послуги, в тому числі з перевезення сировини продуктів харчування або самих продуктів харчування для людей або для тварин, то ви також є оператором ринку харчової продукції. Наступна сходинка. Якщо ви маєте будівлі та обладнання для виробництва, зберігання, обробки, переробки, фасування, маркування харчової продукції та надаєте послуги з цих видів діяльності, то ви також є оператором ринку харчової продукції. Також оператором ринку харчової продукції є господарства, які можна віднести до елеваторів, до ферм з виробництва м'яса, до ферм з виробництва, наприклад, курячих яєць і так далі. Натомість, якщо ми спускаємося на останню сходинку нашої блок-схеми, і відповідаючи на питання, ви маєте будівлі та обладнання для виробництва, зберігання, обробки, переробки, фасування та маркування харчової продукції, та здаєте ці приміщення в оренду, тобто самостійно не займаєтесь цими видами діяльності, не надаєте послуги з обробки харчової продукції чи виробництва харчової продукції, а виключно здаєте в оренду приміщення та території для виробництва або обігу харчової продукції, то в даному випадку ви, як власник цих територій або приміщень, не є оператором ринку харчової продукції. Закон 771 вас не ідентифікує як оператора ринку харчової продукції. Тож, якщо підвести такий підсумок, то всі господарства, всі фізичні особи, які тим або інакшим чином
займаються обігом харчової продукції, торкаються харчової продукції під час її обігу, зберігають харчову продукцію, віддають харчову продукцію у якості благодійної допомоги, що наразі дуже актуальне питання, або обмінюють харчову продукцію ті, хто займаються продажем харчової продукції через аукціони, постачають продукції для закладів харчування, постачають продукції для шкіл, для дитячих садків, садків участвують в проведенні будь-яких тендерів на постачання харчової продукції. Немає значення, чи то за кошти, чи то будь-яким іншим способом обміну, але передають свою продукцію іншим операторам ринку харчової продукції. Всі ці господарства, всі ці фізичні особи, всі ці юридичні особи є операторами ринку харчової продукції. Тож, Оля, в мене на сьогодні таке коротка така інформація, вона така базова. Надалі ми будемо розбирати, що таке саме потужності, як їх зареєструвати, як отримати на них експлуатаційний дозвіл. А на сьогодні тема відео розібрана. Тож, будь ласка, якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього тренінгу, ви можете задавати безпосередньо, використовуючи координати, які наведені наразі, ви бачите на екрані. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, будемо раді вам надати додаткову інформацію. А Оля, в мене все. Дуже дякую всім за ваш час і за вашу увагу. Дякую, Андрію, що так доступно і детально розкрили свою тему. Я впевнена, що тепер всі, хто подивився цей урок, зможуть дати собі чітку відповідь, чи є ви оператором ринку. І далі вже від цього приймати рішення, як рухатися у своєму бізнесі. На сьогодні все. Всім добра. До побачення.